цей фільм сьогоднішній буде не першим, але він буде особливим. Адже він присвячений насамперед відомому філософу, надзвичайній людині, яка дуже мало поки що нами вивчена, Григорію Сковороді. І друга його особливість в тому, що сьогодні на фільмі присутній режисер цього фільму Ігор Піддубний. Я щиро радий, що Ігор Миколаївич може нести своє слово, свою ідею, свою творчість в світ, і світ стає краще. Ігор Миколаївич, так доля розпорядилася, що ми так більше спілкувалися через Фейсбук, я захоплювався його там фотографіями і іншими речами. Сталося так, що пройшло 8 років, і ми знову тут, на Долинщині, в Західній Україні, вже при таких обставинах, що Ігор Миколаївич змушений покинути був свій рідний дім, в якому в місті народився, прожив весь рік. Але я переконаний, що прийде той час, і він вже недалекий, що він зможе повернутися, і ми зможемо приїхати до нього в гості. Я переконаний, що цей фільм і ваша творчість, кожен візьме для себе щось доброго, корисного і в плані світогляду, і в плані там навіть оцінки тих подій, які зараз відбуваються, і на майбутнє, і для себе, і для дітей. Це така спроба познайомити мешканців долини Франківщини з рідним Харковом, Слобожанщиною. Ось вибір, мабуть, ґрунтувався на цьому. Хоча насамперед це не моя ідея показати фільм про Сковороду першим. Може, краще було б показати біженцям фільм, там, наприклад, про Бандеру. А Сковорода – це така постать вікова. Йому в цьому році виконується 300 років з народження. І ЮНЕСКО мав би провести таку шикарну презентацію цього юбілею. До грудня, як буде, подивимося, бо війна є війна. Чому Сковорода така вічна особистість? Мабуть, тому що людина вчив нас якось відноситись до себе, щоб бути щасливими. Його праці, його вчення про те, що займається тим, для чого народжений, це дуже актуально сьогодні. Є більше 20 фільмів, які про історію України. Є щось об'єднуюче їх, так звана неудобна історія. І там є і Мазепа, там є і Бандера, там є і Крим, там є і Ярослав Мудрий. І в кожному фільмі є своя дисертація, тому що те, що ми шукали, знайшли і розповсюджили, це такі унікальні історії, документи і так далі. І тут на любителя, якщо хтось цікавиться історією, то може для себе щось знайде у цій фільмотеці. Такого, що там може трошки змінити його ставлення на якихось там особистості чи взагалі на історію України. Бо ми її мало що знаємо. Тільки зараз ми дізнаємось якихось там фактів, вчимо історію заново. І от така наша проба відповісти насамперед собі, нам самим, ті якісь питання, чому ми так живемо, насамперед саме, це найважливіше питання.